В Об'єднаних Арабських Еміратах готуються приймати Папу Римського. Це перший візит понтифіка на Аравійський півострів. Сувенірні крамниці вже пропонують дрібнички на згадку про історичну подію. Це кепки, футболки, релігійну атрибутику. Папа Франциск приїде на запрошення шейха Абу-Дабі і тамтешньої невеликої християнської спільноти. У столиці Еміратів він пробуде з 3 по 5 лютого.